Десятки дніпропетровців пройшли безкоштовне обстеження на гепатит. У центрі міста працювала пересувна лабораторія, послугами якої скористалися і молоді, і старші люди. Медики кажуть, що минулоріч таким чином перевірили 900 жителів області. 135 тестів виявилися позитивними. Дуже часто люди потрапляють до лікарів на запущеній стадії хвороби, адже гепатит може ніяк не проявлятися. Тому його ще називають лагідним убивцею. Докладніше далі. До мобільної лабораторії вишукувалася черга. Дехто спеціально приїхав перевіритися. Таке рішення люди коментують неохоче, а от розповіді медиків слухають уважно. Лаборант Дмитро Чехов кожному розповідає, де і як можна підхопити гепатит С. Це хвороба не лише наркоманів та працівниць платного сексу. Вірус може проскользнути до організму через простий поріз на пальці та спільне користування предметами побуту. Може передатися, навіть якщо є повреждення на великому пальці, небольшое, немножечко, если человек часто щелкает зажигалкой, и на этом колесике есть вирус гепатита, то он может передаться. Гепатит С б'є по печінці. Дуже часто хвороба протікає безсимптомно, тож інфіковані потрапляють до лікарів у тяжкому стані. Зараз на обліку в Дніпропетровську перебуває більше 3 тисяч хворих. Вони можуть отримати дороге лікування безкоштовно. На рік це коштує від 15 до 20 тисяч доларів. Втім, справа не лише у ціні. Не всі пацієнти витримують лікувальне навантаження. Люди багато починають приймати препарати на там на третій, на четвертій неділі, на втором місяці бросають лечення, тому що це дуже тяжке фізичне лечення і психологічне, тобто починаються психологічні проблеми. Все це на собі відчула Ірина. Вона дізналася, що хвора на гепатит С, коли була на 7-му місяці вагітності. Далі розгубленість, опанування себе та пошук виходу із ситуації. Жінка вчасно звернулася до лікарів та скористалася порадами волонтерів із Всеукраїнської організації людей, які живуть із ВІЛ. Впевнена, хворобу поборола. На нервную систему там есть очень большая нагрузка. И без близких, без какой-то руки помощи очень сложно. Вот я год лечила, у меня был первый генотип. Последний укол я сделала 10 февраля 2015 года. Но процесс, это 2 года надо тестироваться на протяжении, каждые полгода надо проходить анализы, сдавать, возможен момент возврата болезни, а возможен и нет. Зараз на Дніпропетровщині близько 100 тисяч людей інфіковані гепатитом С. І це лише ті, хто знає про свою проблему. Софія Богуцька, Володимир Черенков, новини 11 каналу.